За. Вітрук. За. Власюк. За. Войчук. За. Гаврилюк. За. Ганайчук. Проти. Громовчук. Гук. За. Василь Павлович. Даньків Микола Ярославович. За. Деменчук Голубець. За. Дешук немає. Дубасов немає. Калюжна Оксана Іванівна. За. Капітанчук Сергій Леонідович. За. Ковальчук Сергій Федорович. За. Корецький Павло Назарович. За. Красах немає. Красуля Володимир Анатолійович. Проти. Кудрин немає. Левчук Альона Петрівна. За. Мазурик Василь Васильович. За. Макітюк Віктор Олександрович. За. Олексюк Віктор Сильвестрович. За. Поліщук Наталя Богданівна. За. Радовенко Вікторія Рославівна. Утрималась. Січковська Ірина Васильівна. Утрималась. Скобій Олексій Миколайович. За. Сулімук немає. Черен – за. Шишко – немає. Хто третій утримав? Все правильно, рішення прийнято.